слово «мир», воно з одного боку таке ніби для всіх зрозуміло і означає те саме, з другого боку, на жаль, навіть це слово піддається маніпуляціям. І от зараз, коли в Німеччині дуже часто, особливо там різні крайні політичні сили говорять про мир, то вони, власне, мають на увазі не мир як стабільну, тривалу систему демократичних відносин в Європі, а мають на увазі, ну, от, власне, таке перемир'я, яке грає на руку Путіну. І про це дуже важливо, щоб говорили більше, як, на мою думку, німецькі політики, німецькі журналісти, тому що для пересічного німця, я це чудово розумію, це не так легко одразу розібратися. Скажімо, чому теза про миттєвий, от мир в цю хвилину, так? Чому вона насправді сприяє агресору? От. Це, я б навіть сказав, це навіть не так завдання, на мою думку, завдання, там, не знаю, української дипломатії чи політики, як завдання, ну, німецького суспільства, німецької політики, розібратися з тим і зробити правильні висновки. Наївно сподіватися, що прямо зараз, от ми зараз говоримо, що в цей момент в Німеччині широкі суспільні верстви готові сприйняти порівняння теперішньої Росії з нацистською Німеччиною. Ні, такого нема. Зараз такого нема. Чи таке буде завтра-післязавтра, ніхто не знає напевно, але я думаю, що певна динаміка є, і вона, скажімо так, вона насправді не така, ну, безрадісна, як багато хто думає для України. Тобто, загалом, я думаю, що вона позитивна. Але це, ще раз кажу, це забирає час. От, чому важко? Дуже просто. Тому що покоління німців були виховані на ідеї про абсолютну унікальність. Скажімо так, про нацизм як абсолютне зло. Це не жарти, це дуже серйозна категорія такого, знаєте, самоусвідомлення німецького суспільства. І це суспільство не готове отак одразу сказати, а, так от там десь, іще поза нами, іще в країні, яка перемогла нацизм, так? Оце абсолютно зло знову є. Тобто, насправді, те, що легко або відносно легко сприймається в Україні, в німецькому суспільстві має зовсім інший контекст. І я вважаю, що не треба сподіватися, що цей український контекст ми так візьмемо і одразу перенесемо в Німеччину. Ні, ми його не перенесемо, але треба створювати підвалини для того, щоб поступово розвиток культурної політичної дискусії в Німеччині пішов саме в цьому напрямку. Це можливо, але не одразу. Аргументи існують і багато, та зрештою все, що задокументовано в Бучі, в Маріуполі. Проблема, мені здається, в іншому. Проблема в тому, що в німецькій дискусії теперішній, на жаль, для України не є так, що все вирішують тільки раціональні позиції, аргументи. Тобто, якщо людина з певних зовсім інших, не пов'язаних з Україною причин, наприклад, ресентимент щодо об'єднання Німеччини 89-90 років, воліє вірити фантазії про те, що Путін веде боротьбу з західними, значить, цінностями, і це якось, скажімо так, суголосне оцій травмі німецької трансформації, то це є ірраціональна річ, це є міт. А міт не можна зруйнувати тільки раціональними аргументами. Оце, мені здається, нам теж треба розуміти, що це не є так, що ми подамо набір раціональних доказів і всі скажуть, а, так от воно що сталося. Більша частина так скаже, певна частина буде надалі триматися, ну, власне, ту мітологію, яку, зокрема, німецькі праві активно поширюють. В цьому немає ніякої катастрофи, це треба просто зрозуміти. І відповідно вбудовувати політику, виходячи з того, що і німецьке суспільство також, воно дуже сильно залежить від ірраціональних переконань. І ці ірраціональні переконання, скажімо так, не завжди сприяють зрозумінню тієї трагедії, яку переживає Україна.